залишити сохатих у червоній книзі. За офіційною статистикою, нині в Україні близько 6 тисяч лосів. За останні 15-17 років чисельність лосів зменшилась 2 рази, а ареал зменшився в 3 рази. Це є підстава для того, щоб їх занести до Червоної книги. 28 листопада Окружний адмінсуд Києва скасував наказ Мінекології щодо занесення європейського лося до Червоної книги. Днями раніше відбувся мітинг зоозахисників, які вимагали не прибирати лося із Червоної книги України. Ми проти того, щоб животних убивали, тому що, во-первых, лосей вже мало осталось, і проводилось дослідження, що через пару років в Україні взагалі лосей не останеться. Тоді мисливці вирішили довести свою правоту у варварський спосіб. Зоозахисникові Павлу Вишебабі хлюпнули зеленкою прямісінько в обличчя. Там були на підпитку люди, які стояли, реготали, яким було глибоко байдуже на все, що відбувається. Так, це явно були звезені люди. Тому ми вважаємо, що організатори таких так званого мітингу мають бути також притягнені до відповідальності. Проти мисливця за напад на зоозахисника порушили кримінальну справу. Постраждалий отримав хімічний опік ока. Відбуваються слідчі дії. Ми отримали під час цих слідчих дій відео з другої камери нападу. У мисливському співтоваристві України кажуть, Червона книга України зараз є могилою для мисливських видів тварин і відкритими дверима для браконьєрства. Та екологи запевняють, мисливці мають непоганий бізнес за полювання на сохатого. За вбивство одного лося приватні мисливські господарства отримують десь там від 20 до 30 і далі, так сказати, тисяч гривень. А на одну ліцензію вбивається декілька лосів. Це незаконно, але це факт. Тобто можна на одну ліцензію отримати там до 100 тисяч гривень. За інформацією екологів, чисельність лосів в Україні порівняно з іншими країнами Європи втричі менша. У Польщі нараховують близько 20 тисяч особин, а у невеликій Латвії – понад 15 тисяч. Полювання на сохатого зоозахисники називають не інакше, як вбивством. Лось настільки мирна тварина, настільки довірлива до людини, що він підпускає людину на 10 метрів до себе. І стоїть, не рухаючись. Він ще й до того погано бачить. І вбити мішень, яка стоїть і жде, що її розстріляють, це просто це не мисливство. Зоозахисники подали апеляцію на рішення Окружного адмінсуду Києва. Слухання призначили на лютий 2019 року. Доти лось залишиться в Червоній книзі, і сохатий може гуляти лісом спокійно.